Уявіть людину, яка описала тактику гібридної війни Москви ще тоді, коли саме поняття «гібридна війна» не існувало. Він знав, що Кремль не дотримується угод, що його головна зброя – це підкуп і п'ята колона, і що перемога над ним лежить через знищення його логістики. Це не сучасний аналітик. Це 20-річний український студент, який написав це 400 років тому. Його звали Юрій Немирич. І за цю правду Москва вбила його руками українців. Сьогодні ми повертаємось в забуття ім'я генія, який міг змінити нашу історію. Перенесемося у 1632 рік. Париж, Сорбона. Молодий аристократ із українського Полісся Юрій Немирич видає трактат українською мовою «Роздуми про війну з Московією». Вдумайтесь тільки, Європа ще навіть не усвідомлює загрози із Сходу, а цей юнак вже тоді, за 2 століття, до істориків на кшталт Карамзіна ставить діагноз. Що він пише? Перше. Московія – це деспотія. Вона ніколи не виконує угод. Друге. Їхня армія численна, але не якісна. Третє. Перемога над нею можлива лише через коаліцію та удар по економіці і моралі. А також заявляє, війна з Московією – лише питання часу. Немирич попереджав, найбільша загроза не на фронті. Найбільша загроза – це внутрішня зрада, яку Москва купує за гроші. Це був геніальний теоретичний план. Але чи вдалося йому втілити його в життя? Минає чверть століття. Осінь 1657 року. Україна в жалобі. Помирає Богдан Хмельницький. Багато істориків схиляються до того, що гетьмана отруїли московські агенти саме в той момент, коли він зрозумів, союз із царем – це пастка, і почав розвертатися на захід. Москва таких поворотів не прощала, і тим паче не пробачає тих, хто бачить суть Москви. Хмельницький її побачив, і це стало його смертним вироком. Отрута – улюблений інструмент Москви, коли дипломатія не встигає за зрадою. Влада переходить до Івана Виговського, перша особа в команді Богдана Хмельницького. Шляхтич, освічений діяч, найближчий соратник і виконавець політики державності. Він чудово розумів, Москва не союзник. Це хижак, що готується з'їсти союзника за першої ж нагоди. А його правою рукою та канцлером нової руської держави стає Юрій Немирич, український аристократ з роду Немиричів, дипломат європейського рівня, знавець 5 мов, магістр права Сорбони, учасник Вестфальських переговорів, автор зовнішньополітичної концепції незалежної України. Він вже не теоретик, він практик. У Корсуні 1657 році збирається Велика Козацька Рада, яка нагадує сучасний саміт НАТО і ЄС. Швеція, Кримське ханство, Річ Посполита, Османська імперія, Австрія, Семигород. Рішення Корсунської ради були однозначними: розірвати союзи з Московією, поновити союз із Кримом, укласти перемир'я з Річчю Посполитою, вийти на новий рівень відносин з Османською імперією та зміцнити зв'язки зі Швецією, продовжити новий курс Богдана Хмельницького, який він не встиг реалізувати, але чітко намітив перед смертю. Однак цей блискучий план не встиг стати реальністю. Причини: саботаж частини козацької старшини, опір Січі та найголовніше – активна підривна діяльність Москви, яка підкуповувала та шантажувала полковників, сіючи розбрат та нестача єдності в самій Україні. Вершиною дипломатії Немирича стає Гадяцька угода 1658 року. Уявіть собі карту Європи. Україна входить до складу Речі Посполитої не як підданий, а як Велике князівство Руське. Третя абсолютно рівноправна частина федерації. Своя армія, свої суди, своя віра, свобода духу і жодної Московії. Це був прямий шлях до статусу європейської нації ще у 17 столітті. Гадяцька угода була укладена 16 вересня 1658 року між Річчю Посполитою та Гетьманщиною під керівництвом гетьмана Івана Виговського.
Це було наближення України до статусу рівної європейської нації у 17 столітті. Але, на жаль, Сейм Речі Посполитої ратифікував договір у значно урізному вигляді, скасувавши його головні положення. Літо 1659 року. Україна перемагає у битві під Конотопом. Московське військо розбите. Здавалося б, добивайте ворога, але у царя є своя зброя – золото. У Москві розуміли, якщо план Немирича спрацює, імперії кінець. І в цей час цар Московії Олексій Михайлович надає прямий наказ усунути Немирича. Ще 6 квітня 1658 року цар вимагав від свого воєводи Шереметєва змусити гетьмана Виговського вигнати Немирича, але Виговський не погоджувався. Початок вересня 1659 року. Ніжинщина. Юрій Немирич їде організовувати опір проти московського вторгнення. Із засідки на нього нападають прибічники переяславського полковника Цецюри. Канцлера жорстко ріжуть на шматки. Вбили не вороги, вбили свої, за московські гроші. Московія ніколи не перемагала нас у чесному бою. Вона купувала, труїла, зіштовхувала своїх зі своїми, запускала розбрат. І так знімала голови тим, хто знав, як її зупинити. Ціль Москви – не перемогти в бою, ціль – знищити провідників ідей. За голову Немирича цар виписав Цецюрі Золотаренку по 500 соболів і 500 золотих. Це був прямий підкуп, пряме замовлення, пряме вбивство. Типовий московський почерк. Після вбивства Юрія Немирича Іван Виговський відрікається від гетьманської булави. Шанс на власну державу був втрачений. Немирич мав підтримку інтелігенції, армії, європейських союзників, чіткий план дій. Він ідеологічно знищив московський міф про братерство, писав маніфести, підписував договори, відроджував козацьку армію. Після вбивства Юрія Немирича шанс на власну державу помер на століття. Виговський зрікається булави. Починається руїна. Подивіться на цей страшний список. Це фірмовий почерк Москви нищити лідерів. Богдан Хмельницький, 1656 рік. Підписує союз із Швецією проти Москви. Отруєний. Іван Виговський, автор Гадяцької угоди, арештований козаками Павла Тетері, страчений поляками після розколу в козацтві, який спричинили московські агенти впливу. Данило Виговський, його брат, убитий на Січі. Павло Тетеря, гетьман, орієнтований на Польщу, помирає у вигнанні. Немирич, зарубаний. Яким Сомко, страчений у 1663 році після Чорної Ради. Програв гетьманство Івану Брюховецькому, висунутому Московією як народний гетьман. Іван Брюховецький, коли намагався повернутися до антимосковської позиції, розірваний своїми козаками. Дем'ян Многогрішний та Іван Самойлович померли на засланні. Дорошенко, Мазепа, Орлик, Гордієнко – кожен, хто ставав на шлях незалежності, або вбитий, або вигнаний, або обреханий. Навіть історики, як Грабянка чи Величко, зазнали забуття або перекручення. Мета Кремля ніколи не змінювалася. Не просто купувати територію, а зняти голову нації. Мета – знищити лідерів. Тих, хто бачить Україну рівною серед європейських народів, а не приниженою колонією. Юрія Немирича вбили не за якусь міфічну зраду. Його вбили за ідею. Він вірив у незалежну Україну, у створення Великого князівства Руського, яке ставало на один рівень з Литвою та Польщею, а не приниженою колонією царя. Ім'я Юрія Немирича старанно стирали з підручників історії. Його вулиць немає в Україні, окрім рідного Черняхіва та Гадяча. Адже його існування доводить, що ми завжди були частиною Європи. Сьогоднішня війна – це продовження тієї самої битви, яку почав Немирич 400 років тому. Його ідея – вільна Україна в союзі з Європою, а не під московським ярмом, стала основою нашої боротьби. У ворога ті самі методи – брехня, підкуп, спроба розколоти нас зсередини. І та сама наша мета –
бути вільними, сильними і якнайдалі від Москви. Ми платимо високу ціну, але цього разу ми вивчили урок. Ми знаємо ворога в обличчя. Якби це не було лише одне вбивство у 17 столітті, ми могли б назвати це трагедією минулого. Але погляньте на ці факти. Те, що робила Москва тоді, і те, що вона робить зараз, це не випадкові смерті. Це системний алгоритм. Вони полюють не просто на людей, вони полюють на наше майбутнє. 1926 рік. Париж. Симон Петлюра. Вбитий посеред вулиці, щоб зупинити відродження армії. 1938 рік. Роттердам. Євген Коновалець. Отримує від агента НКВС коробку цукерок із вибухівкою. 1959 рік. Мюнхен. Степан Бандера. Отруєний газом із пістолета КДБ. 1979 рік. Володимир Івасюк. Знайдений повішеним у лісі, бо його пісні ставали небезпечнішими за зброю. 1985 рік. Василь Стус. Закатований у таборі, щоб не дати Україні отримати Нобелівського лауреата. 1999 рік. В'ячеслав Чорновіл. Випадкове зіткнення з КАМАЗом, яке змінило курс країни на десятиліття. Серпень 2025 року. Андрій Парубій. Його було вбито у Львові. І цей список не закритий. Павло Шеремет, офіцери розвідки Шаповали Харабарюш, Ірина Фаріон. Метод змінюється. Отрута, петля, КАМАЗ, куля снайпера, ракета. Але ціль незмінна. Москва діє як маньяк, який намагається обезголовити націю. Прибрати тих, хто бачить шлях. Вони вбили Немирича, щоб не було Гадяцької унії з Європою. Вони вбили Чорновола, щоб ми не були в НАТО ще у 2000-х. Вони вбивають нас сьогодні, щоб ми просто не існували. Але знаєте, в чому різниця між 1659 і 2026 роком? Цього разу їхній план провалився. Ми вивчили цей урок. Ми знаємо ворога в обличчя. І замість одного вбитого Немирича, замість одного Стуса чи Чорновола встають мільйони. Ми закінчимо справу, яку почав той 20-річний студент у Парижі 400 років тому. Ми побудуємо сильну державу, без Москви. Друзі, ця історія – лише частина величезного пласта нашого минулого, яке у нас вкрали. Я підготував цю розповідь завдяки матеріалам книги «Чий Крим. Війни в степах України» та історичному проєкту «Русь-Україна» у Фейсбуці. Це справжня скарбниця нашої історії, без російських міфів. І це не просто джерела, це зброя в інформаційній війні. Посилання на книгу та їхню сторінку я залишу в описі під відео. Обов'язково перейдіть, підпишіться і підтримайте українське. А щоб YouTube показував цю правду мільйонам та просував українську історію, зробіть 3 прості речі прямо зараз. Поставте вподобайку цьому відео. Напишіть у коментарях, чи чули ви раніше про Юрія Немирича. Та пам'ятаю, на честь тих, кого ми згадали сьогодні. І підпишіться на канал Цікава Україна. Повертаємо своє, повертаємо собі майбутнє. До зустрічі!